Чорногорія. Вже кілька місяців ця країна виглядає ось так. На вулиці вийшли сотні тисяч людей. Такий масштабний протест зовсім різних людей у Чорногорії вперше. Народ зараз просто захищає останнє, що у нього ще не отняте. Люди захищають свою віру та проповідують її так, як це було багато століть тому. Маленька Чорногорія, яка раніше майже не з'являлася у міжнародних новинах, зараз у центрі уваги світових медіа. In northern Montenegro Orthodox. That dissatisfaction has prompted protests by priests from the Serbian Orthodox. Proteste gegen das neue Kirch. У ЗМІ цих людей намагаються представити релігійними фанатиками або хуліганами. Але вони не трощать вітрини, не проявляють агресії, не відповідають на провокації. Вони просто захищають свою віру. Не дамо світі! Так що ж відбувається у Чорногорії? Хто ці люди і що їм потрібно? Чому влада не може домовитися з власним народом? Як ці події пов'язані з Україною? Як Чорногорія стала полем битви за православ'я? Столиця Чорногорії – місто Подгориця. Цей Свято-Воскресенський кафедральний собор – найбільший православний храм країни. Його спроєктував Предраг Рістич, видатний архітектор, якого за праведне життя на Балканах нарекли «Предраг Ісус». Витвір майстра віряни називають «богослов'ям у камені». Будівництво собору тривало 20 років. Люди з усієї країни надсилали пожертви, приїжджали допомогти в роботі, привозили необхідні матеріали. Наприклад, ось ці масивні камені в основі храму – подарунок стародавніх чорногорських родів. 7 років тому освятити собор приїхали глави та представники усіх помісних православних церков. Символічною датою для цього обрали 1700-ту річницю видання Міланського едикту. Ця угода поклала край гонінням на християн у язичницькій Римській імперії. Прийняття едикту вважається важливим етапом розвитку цивілізованого суспільства, якому немає місця утискам будь-якої релігії. На жаль, уроки історії досі часто залишаються незасвоєними. Площа перед храмом – немов вогняна ріка. Десятки тисяч людей зі свічками та іконами. Щоб долучитися до спільної молитви, вони приїхали з різних міст та селищ. Народ не вміщається тільки на цій площі, а займає і всі 4 полоси цього бульвара. Народ зараз просто захищає останнє, що у нього ще не отняли. Новий закон викликав обурення у моєї родини і всіх цих людей. Ми прийшли сюди, щоб захистити храми і монастирі свого народу. Ми в столиці Чорногорії, місті Подгориця. Це будівля місцевого парламенту. Він називається Скупщина. 27 грудня минулого року у цих стінах відбулися події, які змінили життя всієї країни. Пізньої ночі, після тривалих суперечок, депутати ухвалили закон про свободу віросповідання та правове положення релігійних громад. Але замість свободи віряни отримали утиски. Документ надав державі можливість відібрати у свою власність стародавні храми та монастирі Сербської православної церкви. Щоб захистити віруючих, опозиційні депутати до останнього намагалися перешкодити голосуванню. Закон ухвалили лише після того, як усіх опозиціонерів насильно вивели із зали правоохоронці. Під час голосування вирішальними стали усього кілька голосів депутатів. Ті, хто підтримав рішення – прибічники політики подальшого розриву з Сербією. Розриву будь-якою ціною. Правлячий режим в атмосфері повної диктатури під оплески ухвалив закон проти Сербської православної церкви. Наголосив у своїй заяві опозиційний рух «Демократичний фронт». З протестом виступили різні релігійні конфесії країни. Маленька 600-тисячна Чорногорія повстала. Вже у перші дні після ухвалення скандального закону на вулиці вийшли десятки тисяч людей. Ми хотіли, щоб цей закон просто, во-первых, соответствовал Конституції Чорногорії. І щоб він не ущемляв права нікого.
ни нас, канонической церкви, ни римокатоликов, ни исламской общины, ни еврейской общины. Об этом свидетельствуют и заявления этих же конфессий, которые говорят, что этот закон недостаточно цивилизованный. Віряни впевнені, закон спрямований на дискримінацію найбільшої релігійної організації в країні – Сербської православної церкви. Саме її канонічною територією вже багато століть є Чорногорія. За нормами документа, православні храми та монастирі, зведені до 1918 року, можуть перейти у власність держави. Ми не могли згодитися з тим, що они автоматически все перепишут с церкви на государство, а потом мы, как церковь, должны доказывать, что церковь – это церковное имущество, что монастырь – это церковное имущество, что мощи не принадлежат секулярному государству, а церкви. После ухвалення закону в усіх храмах країни на знак протесту лунав погребальний дзвін. Двічі на тиждень, щочетверга та щонеділі після вечірнього богослужіння, вірянам благословили звершувати хресні ходи. Тут, у Подгориці, люди вирушають від ось цього Свято-Воскресенського кафедрального собору. Молитовна процесія розтягується на кілька кілометрів. На її чолі священники та молодь у національних костюмах. За ними десятки тисяч людей. Є навіть ті, хто долає шлях у інвалідних візках. У руках – хрести та ікони, на устах – молитва. Чорногорці називають ці молебні літіями. Зараз вони об'єднують уже понад 200 тисяч жителів країни і з кожним днем стають усе більш масовими. На захист православних святинь люди встають цілими родинами. Новиця вже багато років прислужує у храмі. Хресною ходою він іде разом із вагітною дружиною та дітьми. Ми вийшли на вулицю, щоб показати, що ми всі, ціла родина, проти такого закону, а точніше, беззаконня. Навіть наші бабушки, дідусі говорили, коли ходите мимо церкви, завжди дивіться, якщо піль залишила на обуві, і очистите, щоб не відняли з собою додому, тому що це принадлежить церкві. Їхня родина мешкає у цьому будинку неподалік від собору. За професією новиця – зубний технік, його дружина Радміла – філолог. Вони познайомилися ще у школі, а одразу після інституту повінчалися. Віра насичує душу, вона є найголовнішою в житті людини. Саме віра дає відповіді на найважливіші питання. Жити по вірі батьки вчать і своїх чотирьох синів. Хлопці захоплюються баскетболом, тренуються прямо тут, на подвір'ї. Вже незабаром православне військо, як жартома називає свою родину Радміла, поповниться іще одним хлопчиком. Дітям не потрібно нічого пояснювати. Вони самі все розуміють. Мені здається, що навіть краще за деяких дорослих. Нас вважають громадянами другого сорту. Той, хто називає себе православним, а особливо, якщо він говорить сербською, може бути підданий дискримінації. Віра – останнє, що залишилося у людей. І зараз, прикриваючись новим законом, намагаються відібрати і її. Такого навіть комуністи не робили. Ми готові захищати свої святині ціною власного життя. Буквально. Це серце у нас і душа ранена. Всі стоїмо право і готові. А дати кров, просто ми боремося за істину Божу. І це для нас найголовніше. Закон про свободу віросповідання у Чорногорії почали розробляти 5 років тому. Тоді громадські обговорення документу були зірвані. Юристи, представники всіх конфесій, всіх неправительственних секторів, цивільних, не могли поміститися в тих поміщеннях, в яких вони організовували ці так називаємо явні публічні обговорення. Вже тоді, 2015-го, у найбільших містах люди почали виходити на мирні акції протесту. Ми постійно молимося, щоб святині залишилися у віруючих, і щоб наша церква і наш народ зберігали єдність. Але голос великої частини населення, парафіян Сербської православної церкви, влада проігнорувала. У грудні минулого року закон поставили на голосування парламенту.
сожалению, они, наши президенты, премьеры, они атеисты, некрещенные. Я сказал этим нашим, которые на власти, если вы народная власть, ну вот, услышите голос народа или уходите. 28 грудня 2019-го документ підписав Міло Джуканович. Президент Чорногорії усе життя в політиці. Він починав кар'єру як один із наймолодших і найактивніших членів Союзу комуністів Югославії. 6 разів був прем'єром Чорногорії. Джуканович – один із ідеологів розриву з Сербією, прибічник ЄС і НАТО. Саме під час його президентства Чорногорія вступила до Альянсу. Міло Джуканович – людина нерелігійна, він не хрещений, але вважає, що у Чорногорії має бути власна церква. За лічені дні молитовні протести охопили всю країну. Сьогодні до них приєдналася вже третина жителів – понад 200 тисяч людей. Беране, Біелополе, Плевля, Бар, Котор, Будва, Нікшич, Тіват, Даниловград, Подгориця. Двічі на тиждень ці міста виглядають ось так. Вулиці Подгориці заповнені людьми. Вони приєднуються до молитовної процесії на кожному перехресті. Дорослі і діти, чоловіки і жінки, миряни і священники. Цього високого атлетичного чоловіка знають у всьому світі. Поруч зі священниками – найдорожчий гравець Європейської баскетбольної ліги. Баскетболіст каталонської Барселони Нікола Міротіч, один із найвідоміших чорногорських спортсменів, несе хресною ходою родинну ікону, щоб сказати, сьогодні він разом зі своєю церквою. Притча об этом человеке очень похожа на притчу о добром самаритянине. Это человек, который не может спокойно пройти мимо человека, когда видит, что есть трудности. Очень много помогает и церкви, и другим людям. Також віруючих підтримав іще один видатний спортсмен – перша ракетка світу Новак Джокович. Вітаю і підтримую братський народ Чорногорії. Написав сербський тенісист у соцмережі. «Не віддамо святині» – ця пісня лунає під час кожного молебню і вважається неофіційним гімном руху за збереження православних святинь. Її написала Драгана Міркович, регент хору монастиря Пресвятої Богородиці в Белграді. «Не віддамо святині» –
мы не отдадим святынь, потому что их воздвигли наши предки, и благодаря им, через них, они дошли до Небесного Царствия. Люди захищають свою віру та проповідують її так, як це було багато століть тому. Настав час зняти кайдани з нашої шиї та з нашого життя. Ми прийшли сюди, щоб захистити свої святині. І сподіваємося, що з кожним днем людей ставатиме дедалі більше. Це велике іскушення для церкви, того, що правительство хоче робити, але із цього церква буде ще сильніше, то, що люди, які, може, дуже рідко ходили на служби, тепер виходять на вулиці і стоять за православ'я. Всю Чорногорію можна об'їхати лише за кілька годин. Але якщо кожного дня відвідувати хоча б один храм або монастир, подорож може затягнутися на кілька років. Сьогодні на цій невеликій території понад 700 православних святинь. Цей храм Святого Георгія – один із найдавніших у Чорногорії. Центр духовного життя жіночого Свято-Благовіщенського монастиря. Обитель заховалася від мирської суєти на острові Бешка посеред мальовничого Скадарського озера. Дістатися сюди можна лише на човні. Скадарське озеро – найбільше на Балканах. На його берегах та островах – десятки стародавніх храмів та монастирів. У церковній історії ця місцевість на півдні Чорногорії відома як Зетський Афон – за назвою стародавнього князівства Зета, що колись існувало на цих землях. Свято-Благовіщенський монастир. У 15 столітті його заснувала благовірна княгиня Олена Балшич, донька великого князя Лазаря, воєначальника, який очолював сербське військо під час історичної битви проти турок на Косовому полі. На схилі життя княгиня прийняла чернецтво і оселилася на цьому острові. Свята княгиня – її небесна покровителька. Сестра Олена родом із України, разом із батьками жила під Києвом, у Броварах. Після закінчення філологічного інституту рідні бачили дівчину вчителькою чи літературним критиком, але вона обрала іншу долю. 4 роки тому приїхала у цей монастир. Ти прийшов і розумієш, що не можеш уйти. Мозок тебе говорить, що тебе взагалі по-другому все має бути, а ти не можеш уйти. Я просто почувствовала, що це моє місце. Що я шукала, може, підсвідомо. Свято-Благовіщенський – один із найбільших жіночих монастирів у Чорногорії. Разом із сестрою Оленою в обителі 15 монахинь. Вони живуть у складних умовах. На острові є перебої з електрикою, не вистачає питної води. Після ранкової молитви усі стають до роботи. Сестри ловлять рибу, працюють у швейній майстерні, прибирають територію, доглядають за садом та городом. Мальовничий, затишний монастир нагадує райський сад. Але так було не завжди. Ще кілька років тому він виглядав інакше. В цій церкві був скот. От люди з берега, вони просто привозили сюди кози. Кози, ослики. І просто тут їх оставляли, тому що нікуди не можуть вбіжати. Криша протікала, не було, понятне діло, ні електричества, ні води. Благословив відроджувати обитель митрополит Амфілохій, духовний лідер чорногорського народу. Старець часто тут буває. Небесна людина, наш апостол. Так чорногорці називають свого владику. Він зійшов на престол митрополита у дуже важкий для країни час. У соціалістичній Югославії переслідували православну церкву. Я тут родився, і моя життя тут зв'язана з Чорногорією. Я пам'ятаю, як це все було. Побили нашого митрополита Іоанніка, моего предшественника, священномученика. Когда я тут пришел для митрополита 1991 года, только 20 священников было всему Черногории.
Йому довелося починати все спочатку – відроджувати храми і монастирі, навчати священників, повертати людей до Бога. Владика не раз піддавався нападкам. Якось його машину закидали камінням, а він тоді лише сказав: «Люблю я цих своїх чорногорців. Якщо їм щось не подобається, вони завжди знайдуть спосіб донести це до свого митрополита». Народ, особливо Чорногорія, то чорногорці всі знають, що вони такий народ, такий крепкий, завжди воював. І в турецькі времена, і після. У 90-ті Югославію, до складу якої тоді входила Чорногорія, захлиснули громадянські війни. Найкривавішим був конфлікт у Косово. Православні серби та чорногорці називають цей край Косово і Метохія і вважають його колискою духовності свого народу. Тут його найдавніші святині. Метохія у перекладі з сербської – монастирська земля. Наприкінці 90-х етнічні албанці, які проживали на цих споконвічно сербських землях, захотіли проголосити незалежну державу. Косово стало землею розбрату. В результаті кровопролитних зіткнень сотні людей загинули, десятки тисяч стали біженцями. Митрополит Амфілохій тоді взяв на себе місію, на яку не наважувався ніхто. Їздив у Косово хоронити загиблих християн та втішати тих, що залишилися в живих. У березні 1999-го почалися бомбардування Белграда військами НАТО. У своїй заяві Альянс наголосив: «Військові удари НАТО триватимуть, поки президент Мілошевич не виконає вимоги міжнародного співтовариства. Президент Мілошевич повинен забезпечити вивід із Косова військових, поліцейських та воєнізованих формувань». Бомбардування тривали 78 днів. За оцінками місцевої влади, тоді загинули понад 2,5 тисячі людей. Із них майже 100 – діти. Косово проголосило свою незалежність 2008-го. Зараз сербів та чорногорців тут практично не лишилося, а ті, хто все ж таки не виїхали, змушені жити у постійному страху. Від початку косовського конфлікту було знищено понад 150 стародавніх храмів і монастирів. Тут іменно проти православ'я ідіот, тому що православ'я все-таки сохраніло і віру євангельську, і нрав євангельську, древню сохраніло. Сьогодні битва за православ'я продовжується, каже владика. Після ухвалення парламентом Чорногорії закону про свободу віросповідання, він благословив людей виходити на молитовні протести. Є то для нас прямо чудо Божє, то пробуждення народно-духовної в Чорногорії. Ніхто цього не ожидав. Є ті, які на власті, вони вважали, що це буде один-два дні. У перші дні протестів влада намагалася їх придушити. Правоохоронці розганяли людей сльозогінним газом і світлошумовими гранатами. З обох боків були поранені. 27 грудня 2019 року Сербська православна церква заявила: «На мосту Джурджевича поліція жорстоко побила преосвященного єпископа Діоклійського Мефодія під час протестів проти ухвалення закону про свободу віросповідання. Єпископа та кількох вірян збили з ніг і побили кийками та ногами». Але серед правоохоронців були й інші. Цього чоловіка звуть Мілоє Щепанович. Він прослужив у поліції 30 років. У грудні минулого року офіцера звільнили за те, що він відмовився брати участь у силовому розгоні мирної акції. «Я нічого особливого не зробив, просто вчинив по совісті. Я вірую у Христа, а як інакше? Слава Богу і святому Василію Острозькому. Краще бути вдома без роботи, але з честю, ніж ганьбити себе, розмахуючи кийком». Він обрав віру
істину і свободу, зберігаючи совість і гідний образ Чорногорії. На вулицях Подгориці понад 80 тисяч людей. Вони моляться, щоб Господь врозумив політиків не йти проти Бога, не відбирати святинь. Удивительно, що тут багато причин, щоб народ, так сказати, восстал. Щоб народ восстал проти влади, були соціальні, економічні якісь утіснення, і народ тоді вот не було такої реакції. А от зараз, коли вот цей закон прийнят, просто задето щось таке в народі, просто щось глибинне, щось таке, що просто життєнне. Віряни бояться, що влада може передати храми та монастирі так званій Чорногорській православній церкві – релігійній структурі, яку світове православ'я не визнає. Її очільник Михайло Дедеїч відомий тим, що минулого року двічі вдарив в обличчя літню жінку, яка опинилася на його шляху. У 1993-го організація «Чорногорська православна церква» проголосила себе автокефальною. Її не підтримала жодна із канонічних помісних православних церков. Президент Чорногорії неоднократно, публічно, навіть на з'їзді своєї партії, говорив, що план партії, програма партії заключається в тому, щоб возобновити якоби коли-то бувшу автокефальну Чорногорську православну церкву. Її возглавляють люди, які по тим чи іншим причинам були низвержені з канонічного сана, і у них були серйозні канонічні преступлення. Никакого признания нет и не может быть. И даже вот назвать это церковью не хотел бы. Это даже не раскольники. То, что раскол – это когда часть церкви отделяет себя от церкви. Значит, когда-то были канонические и так далее. А тут это совсем другое. Это самозваное сборище. Історично Чорногорія є канонічною територією Сербської православної церкви. Її першу єпархію у 13 столітті тут заснував святитель сербський Савва. Згодом єпархія отримала статус митрополії і стала незалежною за юрисдикцією. Вже понад півтисячі років престол чорногорських митрополитів у Цетинському монастирі. Його називають оплотом православ'я на Балканах, символом волелюбного чорногорського духу. Цетинський монастир Різдва Пресвятої Богородиці – один із найдавніших у цій країні. За свою 500-річну історію убитель пережила пожежі, руйнування, набіги ворогів, але щоразу була відбудована. Ченці кажуть, немов сама Богоматір підіймала святиню з руїн. Обитель заснував місцевий князь Іван Черноєвич. Тікаючи від турецької навали, він повелів звести у підніжжя цих гір монастир-фортецю. У 17 столітті завойовники знищили святиню. Сьогоднішній монастир построєний вже митрополитом Данилом Петровичем Негошем, родоначальником династії Петрович Негош. Камні взяті з руїн прежнього монастиря. Історію обителя отець Анжелко знає з дитинства. Це місце для нього особливе. Саме тут він вирішив присвятити себе Богу. Недалеко від монастиря я закінчив Цитинську семінарію. Здесь, возле мощей святого Петра Цитинського, десниці Іоанна Предтечі, я провів свої роки як ученик Цитинської семінарії. Для мене це завжди особливе чувство. Церква Різдва Пресвятої Богородиці. Тут зберігаються унікальні реліквії православного світу. Мощі святого Петра Цетинського, частка Христа Господнього, десниця святого пророка Іоанна Предтечі та чудотворна філермська ікона Богоматері, яку за переказами написав апостол Лука. До цих святинь щодня стікаються сотні прочан з усього світу. Іноді, за їхніми молитвами, Бог являє чудеса. Это исцеление разных болезней, исцеление бесноватых. И самое новое чудо святого Петра Цитинского, святого Василия Острожского, это именно крестные ходы, которые сейчас происходят в Черногории, в которых поднялся весь народ. Ірина – журналістка місцевого телебачення, слідкує за ситуацією від самого початку протестів. Її передачі – спроба пояснити світові, що ж насправді відбувається у Чорногорії. У нас дуже мало журналістів, які б чесно висвітлювали дану проблему.
Сьогодні Чорногорія не може похвалитися свободою ЗМІ. Але нам потрібно боротися, рухатися вперед. Ці події дуже надихають. Це виклик для всіх нас. Не лише журналістів, а й просто відповідальних громадян. Керівництво Чорногорсько-Приморської митрополії не раз заявляло від імені усіх віруючих, поки закон не відмінять, хресна хода триватиме. Літії збирають усе більше людей. Це історичний момент для Чорногорії. Час громадянського та духовного протесту. Ви самі бачите, усе більше людей приєднуються, усе більше тих, хто висловлює невдоволення, незважаючи на політичну чи національну належність. У хресній ході по всій країні беруть участь чорногорці, серби, македонці. Такий масштабний протест зовсім різних людей у Чорногорії вперше. Під час кожного молебню люди несуть ікону одного з небесних покровителів Балкан – святителя Василія Острозького. Його нетлінні мощі спочивають у монастирі Острог. Цей високогірний монастир – один з найбільш важкодоступних у світі. У туристичних путівниках дорогу, що веде до обителі, часто називають моторошною та ризиковою. Останні кілометри дороги до монастиря – справжній серпантин. Це найнебезпечніша ділянка. Зараз ми їдемо по краю глибокої прірви, причому відбійники встановлені далеко не скрізь. Проїхати тут під силу лише дуже досвідченому водію. Біля підніжжя гори – Троїцька церква та кілька монастирських келій. Це нижня, більш сучасна частина обителі. А починалася історія монастиря звідти. Одна з найбільш шанованих та відвідуваних святинь православного світу – стародавній монастир Острог. Він розташований всередині тієї велетенської скелі на висоті майже 1000 метрів над рівнем моря. Як і наша Києво-Печерська лавра, ця обитель теж починалася з невеликої печери, де несли духовний подвиг монахи-відлюдники. Їхні печери збереглися і донині. Де жили монахи-отчельники. Між ними самый известный – это как раз святой преподобный Исаия. Он здесь подвязался, видите, в таких пещерах, дырах, пещерах. И не было монастырского оформления в их эпохе. У 17 столітті монастир у скелі почав будувати святий Василій Острозький. Прийнявши черничий постриг у юному віці, духовному досвіду він вчився у подвижників Святої Гори Афон. Он был митрополитом Захомский, с 28 лет он стал епископом. Є свідчення, що навіть він посещав Росію, просив допомоги для нашої церкви, для нашого народу, оскільки це було дуже тяжке час турецького іга. У часи випробувань він віддавав усі сили, щоб допомогти людям. Наставляв їх у вірі, будував монастирі і храми, опікувався хворими і нужденними. Жив святитель просто неба на цьому виступі скелі. Як сьогодні ми, люди новой современной цивилизации, которую не можем без интернета, как нам можно представить, как жил святитель Василий Острожский без дороги, без электричества, как птичка в вирубленной скале, я не представляю. И еще важче уявити, как святий Василий вырубав у суцільній скелі цей храм. Тут він молився за свій народ. Рідну землю святий захищає і після смерті. Та во время Второй мировой войны немцы попытались уничтожить монастырь в 1942 году. Снаряд буквально попался через дверь в часовню. Можете представить, забор буквально и в храм. И святитель Василий не позволил. Мы сохраним здесь снаряд, который не взорвался. І ще кілька років тому отець Володимир, мабуть, не повірив би у це чудо, як і у те, що стане монахом. А раніше я був футбольним рефером, і у мене був сон. Это было, когда нас бомбили, в 1999 году, 20 лет назад. Был сон, что как будто я иду пешком с главной дороги и вижу верхний острог. А над верхним острогом, на небе, буквально Василий Острожский, который таким умильным голосом говорит мне: «Иди сюда, иди ко мне, иди ко мне». Після цього видіння він почав ходити до храму. Згодом прийняв черничий постриг. Благодаря святителю Василию Острожскому я стал монахом и іменно монахом я в монастирі. Нікола приїхав до монастиря з мамою і сестрою. Розповідає, кілька років тому святий врятував його від смерті. Тоді рахунок йшов на тижні. Четверта стадія раку легень – численні метастази. Це фотографії з лікарні. Тоді я приймав курси хіміотерапії. Я був у дуже важкому стані. Хлопець молився про зцілення святим Василію Острозькому та Нектарію Егінському.
Коли до Нікшича привезли мощі святого Нектарія, я попросив священиків прикласти до мощей мою майку, щоб потім носити її під час лікування. Одягнувши цю майку, я пішов на чергову хіміотерапію і відчув велику силу. Ця сила допомогла мені пройти всі сеанси хімії. Після огляду лікарі сказали, з тобою сталося чудо, у легенях нічого немає. Дякуючи святому Нектарію та святому Василію, зараз я почуваюся добре. Цей випадок вразив його рідних. Вони почали ходити до храму. Таких прикладів чудесної допомоги за молитвами святителя безліч, кажуть ченці. Але ті, хто йшов проти Бога, отримували від нього жорсткий урок. У життєписі святителя читаємо історію про місцевого князя Раїча. Він усіляко шкодив ченцям та хотів відібрати монастирське майно. Святий Василій попередив правителя, якщо той не зупиниться, накличе на свою родину гнів Божий. Але розкаявся князь лише після того, як втратив усіх своїх синів. Це розказ прошлого, зв'язаний з монастирем Острогів, Василія Острозького. Ми попитаємося сьогодні говорити людям, які знову власть мають, які знову Бога забивають, які знову намагаються відняти імущество в нашій церкві новим беззаконним законом. Зараз дивіться, скільки людей на хрестних ходах. Це просто Нікшич 40 тисяч, Подгориця 70, говорять 80 тисяч людей. Хто цих людей? Ніхто їх спеціально не організував. Люди самі чувствують, що от прийшло время сохранити саме головне – нерв своєї життя, а це храми, святині. Тут страдання народу Божого, перших почалось на Косово і Метохія, да, ця события трагічне є з нашим народом, з нашою церквою. А то, що почалось на Косово і Метохії, воно продовжується на Україні. Дай Бог і вам, і нам сили, і блаженнішому митрополиту нашому Онуфрію, якого ми очень уважаємо, який подлинний православний єпископ і християнин. У нас деякі політики питаються церкву починити себе, щоб церква була придатком політичної партії. А Бог є головою церкви. І не можна взяти політичну партію, присоединити то, що принадлежить Богу. І так же в Чорногорії, ну, там теж політики ті, які там є, вони хочуть церкву собі починити, забрати все в церкві, буде розпоряджатися. Церква – це інститут, який Бог создав. Не політики, а Бог создав. І не можна Бога устранити із церкви, і сидіти на місце Христа в церкві. Ну, а це хочуть робити деякі політики. Що в Україні, що в Чорногорії. І в цьому вся трагедія. Но они не понимают, что никакая война с церковью не увенчивалась успехом для тех, кто воюет против церкви. Не случайно все это происходит именно на Украине и в Черногории. Ну, на Украине, где крестилась изначально Русь, где Владимир покрестил народ свой, где приняли православие. Потом Киево-Печерская лавра, столько святых, столько угодников Божьих. Это особый удел Пресвятой Богородицы. Если мы возьмем все наши канонические поместные церкви и представим себе, что это как будто какой-то универсальный человек. Вот сердце этого универсального православного человека – это Украина и Черногория. И вот там идет война. Вот там. И мы желаем помощи Божьей, чтобы Господь сохранил этот добрый, такой боголюбивый народ, чтобы Господь сохранил и помог им владеть своими святынями и пользоваться ими ради спасения своей души. Підтримати своїх братів у вірі до Чорногорії прибула делегація Української православної церкви. Її предстоятель, блаженніший митрополит Київський та всієї України Онуфрій, очолив хресну ходу вулицями Подгориці. Разом із ним молилися понад 100 тисяч вірян. Принес собою благословення святого князя Владимира, нашого хрестителя і просвітителя, а також принес благословення
преподобных отцов Киево-Печерских. Но когда я приехал сюда и посмотрел на ваши лица, на это множество людей, которые собрались тут во имя Христа, то я понял, что вы намного красивее, намного благороднее, чем я вас себе представлял. Мы все славяне, воспитаны в святой православной вере. Сегодня люди хотят создать красивый мир, себя красивыми сделать, но не все понимают, не все знают. Человек может быть красивым только тогда, когда он живет с Богом. Мы сегодня много говорим о том, что надо объединяться друг с другом, чтобы победить то зло, которое существует в мире. Но объединиться можно только вокруг Христа. Тот, кто со Христом, того никакое зло не может победить. Как сказала одна маленькая девочка, ей 6 лет, носила икону там со своим отцом, один полицейский смеялся. Она сказала, почему вы смеетесь? Это очень серьезная вещь, говорит маленькая. Была некрещенная, теперь мы ее крестили, и она моя крестная маленькая, Уна так называется, миленькая такая. И потом она меня и написала маленькое письмо, когда я был на Афоне. На эти дни она написала, идем до победы, идем до большой победы, идем до Христовой победы. Маленькое это. Где там ангелы говорят? Вот, я думаю, и у вас такие дети есть. Ми спілкувалися з жителями Чорногорії лише кілька днів, але навіть за такий короткий час встигли побачити та відчути найголовніше – той вогонь віри, який об'єднує усіх цих людей у боротьбі за свої православні святині.